вперше Lights and Dreams, парк світлових фігур, гостює в Ужгороді, зачаровуючи як дітей, так і дорослих масштабними ілюмінаціями та інсталяціями. Атмосфера чарівного світу ніби переносить у казку, де трапляються дива. Королева ельфів. А ти хто така? Аліса. Аліса, приємно познайомитися. А я володію усіма ельфами. Усі ельфі під моїм керуванням. Як тобі тут подобається? Дуже сильно сподобалось ельфи. Море емоцій мені дуже сподобалось, тому що, скажімо так, зараз нашого світла мало в домівках. Ось, і я, в принципі, люблю щось таке величне, щось класне, і тим паче, коли за цим стоїть історія. Атмосфера така казкова, класна. Зараз нас в нашому житті має бути багато таких радісних моментів і казкових. Для закарпатців це головна атракція літа. Перші відвідувачі насолоджуються світловими шедеврами та фотографуються. Позитивні емоції – саме те, що потрібно зараз людям, переконані організатори. І їм все вдалося. Якщо в мене такий ефект вау, то в дітей просто були слюньки течі і не тільки. Територія дуже вражає, якщо чесно. Дуже багато всього, є на що подивитися. Тому всі заходіть. І дешево, якщо чесно, навіть плюс всі потреби, всі гроші вилучені йдуть на ЗСУ. Дуже гарні селфі собі зможете зробити. Мені дуже сподобалося локації кожного з персонажів цій виставі. Особисто для мене найбільше локація провидиці. Це просто круто. Я дуже рада, що таке. Тому дуже добре, якщо якнайбільше людей зможе побачити це все. Казкові герої костюмованого шоу розповідають кілька разів на день відвідувачам історію цієї атракції, де добро перемагає зло і світло обов'язково знайдеться. Вони вирішили спуститись у найглибшу та найтемнішу щілину в землі. Світлові фігури тут завишки до 7 метрів. 30 локацій унікальні, адже не мають аналогів в Україні. Виготовлені вручну з натурального шовку, а ліхтарі – економні LED-лампи. Загалом наш проект налічує близько 50 тисяч ліхтариків, але хочу наголосити на тому, що вони є економними, а також важливий момент, що ми використовуємо власний генератор, ми не беремо світло з міста. Авторка ідеї Анастасія Бабій, а реалізувала її ціла команда, долучилися до запуску парку і закарпатці. Залучали на монтажні роботи людей, які проживають саме в місті Ужгород. І цим самим ми даємо робочі місця. Відвідати парк світлових фігур можна протягом 2 місяців з 20 до 23 години. Крім ілюмінації, тут є інтерактивні зони дозвілля, зони відпочинку, театралізовані виступи акторів, стилізовані фотозони, прохолоджувальні напої та багато цікавого. Вхід військовим та людям з інвалідністю 1-2 групи безкоштовний. Частина коштів з продажу квитків підуть на допомогу ЗСУ. Будуть соціальні дні для дітей загиблих захисників, також безкоштовно. Слідкуйте за анонсами на сайті та соцмережах Lights and Dreams.